вчора у Львові горіла квартира. Займання трапилося близько 7 години вечора на вулиці Кавалерідзе, що на Сихові. Мешканці багатоповерхівки самостійно вийшли з приміщення та викликали вогнеборців. Ті оперативно приїхали на місце події та почали гасити полум'я. На щастя, займання вдалося ліквідувати менше, ніж за півгодини. До цього залучили 27 рятувальників та 5 спецмашин. Обійшлося без жертв. Дана пожежа сталася на кухні у житловій квартирі на 6-му поверсі 9-поверхівки. Відповідно, причин може бути декілька. Це є необережне поводження з вогнем, це є короткі замикання або десь, можливо, перекидання вогню з газової плити на побутові речі. Наразі це буде встановлювати правоохоронці.